Атака безпілотника. Місто Снігурівка зазнало обстрілів. Подробиці далі. Злі птахи в дії. Армія Півдня України представила новий безпілотник «Бакфайр» у боротьбі проти Російської Федерації. У Миколаєві реорганізували загін швидкого реагування товариства «Червоного Хреста». Снігурівська громада зазнала атаки безпілотника типу «Шахід-136-131». Уламки збитого дрона спричинили пожежу двоповерхової нежитлової будівлі. Також ударною хвилею пошкоджено розташовані поруч будівлі. Постраждалих немає, повідомив начальник Снігурівської міської військової адміністрації Іван Кухта у Телеграм. За його словами, у прокуратурі розпочали досудове розслідування за статтею «Порушення законів та звичаїв війни». За даними обласної військової адміністрації, 17 вересня о 8:01 російська армія з артилерії обстріляла акваторію Очаківської громади. Про це повідомили в ранковому зведенні Миколаївської обласної військової адміністрації у Телеграм. Херсонщина. Підготовка безпілотника до запуску триває 4 хвилини. По тому старт. Після зльоту безпілотника загін їде з місця запуску чекати на його повернення з виконання завдання. Сьогоднішня відстань польоту – близько 20 кілометрів глибину. Для «Бекфайра» це мало, розповідає командир з бойової роботи зведеного загону «Боїнг». Це бомбер. Радіус ураження з точки зльоту складає 35 кілометрів у кожну сторону. Несе два осколкових чи під іншою задачею підлаштований боєприпас вагою до 2 кілограмів кожен. Наносить ураження з дуже високою точністю, десь близько 2-5 метрів. «Бекфайр» – власна розробка зведеного загону безпілотної ударної авіації Збройних сил України «Злі птахи». На цей безпілотник не впливають засоби радіоелектронної боротьби, розповідає «Боїнг». Один одного ми давимо, не даємо літати, і тому треба прориватись крізь їх зону РЕБ та наводити шорох у їхньому тилу. Тому цей літак був спеціально розроблений під цю задачу, щоб у тилу вони не розслаблялися. Запуск безпілотника відбувається за допомогою пневматичної катапульти, а не вручну, розповідає головний конструктор та автор літачка, військовослужбовець, чиїм позивним назвали безпілотник «Бекфайр». Зараз серед пілотів БПЛА, так скажемо, відсоток втрат по причині того, що їх виявляє РЕР ворога, да, радіоелектронна розвідка, і наводить артилерію, цей відсоток був дуже великий. От, тому що є демаскуючі фактори, по яким можна вичислити. Це антени, випромінювання, всі засоби випромінювання, навіть рація є демаскуючим вашим фактором. А у нас БПЛА – це, в принципі, робот. Самостійний, нормальний, в якого зашивається програма, який вилітає. Зарані координати вложені, він відпрацьовує дуже точно, плюс-мінус метр-два. Буває так, що ми прямо попадаємо. Після виходу з бойового режиму «Бекфайр» повертається на задану точку і приземляється за допомогою парашуту. Виконанням завдання задоволені, говорить «Боїнг» після перегляду відео з виліту «Бекфайра». Завдання виконано. Можу з гордістю сказати, і так буде завжди. Втім, вдосконалення безпілотника не зупиняється, розповів «Бекфайр». Кожен бойовий виліт, він, розумієте, для нас, у нас нема оцього розриву між виробниками і військовим застосуванням, да, БПЛА. Ми дивимося, як він бомбить, як він строїть маршрут, вибираємо тактику, повністю обслуговуємо його, дивимося, і він у нас постійно, ну, майже кожну неділю ми якісь
не принципіальні, але покращення вносить. Безпілотник Backfire поставлено на озброєння Міністерством оборони України 15 вересня 2023 року, розповів Боїнг. Навіть до постановки на озброєння Міністерства оборони ми вже зробили декілька літаків, скільки не скажемо, щоб нас трошки боялися, бо треба. Зведений загін складається із пілотів цивільної авіації, інженерів тощо. Всі вони брали участь в розробці та виготовленні безпілотника, говорить командир загону. Зараз ми на війні, кожен робить свою справу, кожен своя ячейка тієї роботи, що він мусить робити, він робить це. На період війни з задоволенням, але після війни зрозуміло, що ми підемо своїми стежками цивільними. І це нас і мотивує. Валентина Гурова, Суспільне, новини, Херсонщина. Обласний загін швидкого реагування працював на території Миколаївської області з 2014 року. Ліквідацію його на рівні області Павло Обузник розцінює як зневагу до нього особисто та волонтерів підрозділу. Викликає в нас це здивування, скажімо так, чим ми викликали таку та ненависть і таке бажання нас ліквідувати. Нас не чіпали весь час, поки Миколаїв знаходився під обстрілами, поки в місті була тут загроза. Коли ми виїжджали кожну ніч чи через ніч, коли знаходились на чергуванні цілодобово, а вже коли в Миколаєві стало спокійніше, то чомусь така ця ситуація трапилася. На своїй сторінці у Фейсбук Павло Бузник опублікував допис щодо ліквідації загону і зазначив, далі цитата. Організація, яка продовжує саботувати нашу діяльність, створюючи, імітуючи нас псевдопідрозділами, є корупційним утворенням, яке не має нічого спільного з гуманітарною діяльністю. На цю фразу відреагував керівник аварійно-рятувальної служби Аркадій Дабагян. Те, що я прочитав про те, що обласна організація є корупційним утворенням, яка імітує гуманітарну діяльність, це дійсно дуже велика образа і для мене, як керівника оперативного штабу. Ми з цього приводу вважаємо це несправедливим, неправильним, але вступати в сутички ми не будемо. Тому що в нас є діяльність, якою ми займаємось і будемо займатися надалі. За словами голови Миколаївської обласної організації Товариства Червоного Хреста України Андрія Скорохода, у червні 2022 року стартував пілотний проєкт і загін швидкого реагування Товариства Червоного Хреста отримав функції міжрегіонального. Відбулась реорганізація і загін швидкого реагування продовжує свою роботу вже як національний загін швидкого реагування, але є вимога в положеннях, в документах Українського Червоного Хреста, що кожна обласна організація має мати загін швидкого реагування обласний, тому 10 вересня були подані документи до Національного комітету про те, щоб створити новий загін швидкого реагування обласного рівня. Ліквідувати загін швидкого реагування вирішили не тому, що він не потрібен або він не є ефективним, а тому, що Український Червоний Хрест розширюється, говорить Андрій Скороход. Він розвивається, і якісь підрозділи Національного комітету, вони також починають працювати на території Миколаївської області і просто переходять у підпорядкування Національного комітету. За словами Павла Бузника, станом на вересень 2023 року волонтери продовжують свою роботу під керівництвом Департаменту управління надзвичайних ситуацій Товариства Червоного Хреста України. Ніна Булах, Юрій Руденко, Суспільне новини, Миколаїв. Житель Максимівки Олександр показує представникам громадської організації «10 квітня» пошкоджений будинок свого товариша Володимира, в якому нині живе. Його ж оселя, говорить, була зруйнована внаслідок російських обстрілів у 2022-му. Приїхали сюди, то й оце вигрібаємо, розгрібаємо. Тут же ж страшне, що було. Кришу попідремонтував, бо там вже з тої сторони шифер, отсюди черепиця. Вікна позабивали поки. Сподівається, що представники 10 квітня йому з товаришем допоможуть відновити будинок. Ті, в свою чергу, проводять заміри та фіксують пошкодження. Висновок робить головний інженер. В цьому будинку несучі конструкції добрі, замінимо вікна, які розбиті всі осколками, побиті.
двері вхідні поставимо, підіш'ємо стелі плитами USB, а також покрівлю замінимо. Такі обстеження проводять в селах Максимівка, Киселівка та Партизанське, що на Миколаївщині, з червня 2023-го. Тобто основне при обстеженні ми дивимося на несучі конструкції. Після оцінки приймаємо рішення по об'єму допомоги, який наш фонд, наша організація може оказати. Одна з умов – наявність відповідних документів. Необхідні документи, щоб попасти в програму по відновленню житла громадської організації 10 квітня, це в першу чергу паспорт власника домогосподарства і ідентифікаційний код, а також документи на будинок, право власності, технічний паспорт. А ось будинок Стефанії в Киселівці вже перевіряли. Там нині працюють підрядники. Працюю на цьому об'єкті з 7 утра. І з 7 утра ми поставили 7 вікон і вже закінчуємо роботу. Залишилось поставити відливи. В будинку сина Василини нині живе сусід, що влітку 2022-го втратив свою оселю. Каже, ініціювала, аби цей будинок теж обстежили і частково відновили, щоб чоловік не замерз взимку. Ми вже йому цю хату даримо, щоб він жив тут. Бо куди він дінеться? Він нікуди не хоче йти відсюди. Бо вже син сказав, сюди не вернеться. Однак цей будинок дрібному та середньому ремонту, який забезпечує організація, не підлягає, каже Олександр Тараско. І стіни вже з тріщинами, покрівлі практично зовсім немає, балки всі лопнуті. Встигли практично всі домогосподарства, ми оглянули. Під наш ремонт попадає близько 120 домогосподарств, на які вже виписані дефектні акти. Та підрядник вже почав працювати. Допомагають відновлювати села й інші організації, говорить місцевий староста Іван Волько. Однак, каже, необхідно більше комунікації. От 10 квітня зайшло, і кому воно обіцяло накрити дахи, мені це не повідомляють. Але ж в цьому процесі я, наприклад, видаю шифр від воєнної адміністрації. Тобто чоловік може отримати і від воєнної адміністрації, а далі йому ще привезе 10 квітня. Тут положується накладка така. Відтак, хтось може недоотримати, а хтось отримати зайве, каже Волько. Назарій Рубаняк, Суспільне новини, Миколаївщина. Час дізнатися найважливіші спортивні новини від команди «Суспільний спорт». У студії для вас працює Юлія Пазенко.